Коротше, ми добиралися на велосипеді та самокаті, тому що він на самокаті, я на велосипеді. Тому що їхати на таксі було дуже дорого, мабуть, ціни у 3 рази вище, ніж зазвичай. А звідки ви замовляли і куди? З Васильковської до центру. І було десь близько 300-350 гривень, мабуть. Хоча зазвичай там 80-90. Ну, коротше, ми їхали на велосипеді в самокаті, тому що спецперевістки ми не отримали. Наша редакція подала заявки десь 3 чи 4 квітня, і нам не відповіли. Ну, тобто, ми хотіли їх забрати хоча б на вихідних, але нам не вдалося, тому... Так. Але сьогодні ми спецперевістку таке отримали, тому йдемо на метро нарешті. Доїхала по довідці, а зараз не пустили на роботі, ще не видали, сказали до вечора. Так що я жду. Ось мені щось таксі прислало. Жду таксі 40 хвилин. А скажіть, зараз на таксі ціни, ну, от ваш бік? Ну, нормальне. Ціна нормальна, да, тільки дождатися не можна. Нормально, таксі. А скажіть, піднялися ціни на ваш бік, от туди, куди ви їхали? Ну, звісно. Скільки? 2 рази. Ну, вчора було там 100, нехай, сьогодні 200. Як ви плануєте постійно на таксі добиратися, чи, можливо, дістанете десь там велосипед? Ну, що ми собі, ми заробляємо на таксі, скинемося, будемо їздити. Ми є пропуски, я врач, так що ми є. Придеться машиною пользуватися взагалі, ну, тобто, пропусками не буду пользуватися. Так, в принципі, да, пропуск є, то можна пропуск. А чому не будете використовувати? Ну, тому що ми машиною, або на машині буду добиратися. Пішки. Я йшов з Валів. І туди до Арсенальної. Угу. Наскільки ви дійшли? Ну, за десь годину з плюс-мінус сюди. Да. Так і плануєте? Не плануєте викликати таксі, можливо? А таксі зараз втричі дорожче. Угу. Тобто, ні, ну, велосипед є, якщо що, то на велосипеді. У мене є спецперепустка, тому я громадський транспорт. Я вже на пенсії, тому мені не довелося змагатися з кимось там у міському транспорті. На таксі. Угу. Звідки, якщо не секрет? І сюди, так? Угу. Скільки це коштувало? Ну, що тут 200 з чим-то. А раніше яка ціна була? Ну, 110. Ми пішки йшли. Угу. Скільки вийшли? І звідки? Ой. З станції метро Арсенальна і сюди. Угу. Ну, не знаю, півгодини десь. Постійно будете так добиратися, чи можливо ну, щось? Ну, поки що так, а можливо інколи буду добиратися на самокаті. А я не ходила на роботу сьогодні. А чому? Тому що транспорт закритий, у мене не така організація, де можна обійтись. Тобто ви перейшли на дистанційну роботу? У мене є карточка, таку не розглядала варіант, скасують перепустки. Та піду в відпустку.